Слов'янському районі 4 селищні і 12 сільських рад. Вони дуже різняться між собою, але мають схожі проблеми. Перш за все, комунальні, водопостачання, розбиті дороги і невідремонтовані дитячі садки і школи. Схожі проблеми і в селі Богородичне. Місцева школа відкрита в 1964 році, капітально не ремонтувалася жодного разу. В минулому році в ній перекрили дах і відремонтували систему опалення. Але в школі вже 20 років не працює спортивний зал. Ці проблеми мешканці обговорювали з представниками громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон» та місцевою владою. Спортзал 20 років тому весенніми водами затопило. Вот, и до сих пор он так и не работает. Ну, еще проблема у нас в Богородичном, это садик у нас не работает круглый год, он работает только сезонно. Вот это одна из проблем, которые люди піднімають питання, і ми знаємо цю проблему. Аби вирішити всі проблеми, які турбують сільську громаду, потрібний час. Але дещо вже робиться. Силами сільської ради розпочалося проведення центрального водопостачання, відремонтований фасад клубу. Долучаються до вирішення складних питань і активна громадськість, зокрема щодо надання якісної медичної допомоги селянам. Ми запустили програму лікарів, які їздять по селам, щоб не ви, наши матери и бабушки ездили по врачам, а чтобы они к вам приезжали и делали какую-то діагностику. На території сільської ради, яка об'єднує 4 населених пункти, мешкають майже 1500 людей. Зі слів сільського голови, останнім часом значно покращилася демографічна ситуація, але дитячий садок працює не цілорічно. Для цього потрібні більше 200 тисяч гривень. В наявності – лише 75. Ситуація може змінитися, якщо почнуть надходити інвестиції. Тільки створенням робочих місць ми можемо привлечь сюди додаткові інвестиції. Є от проєкт у нас, ми вже навіть техничку еще не делали, но отвели землю полностью под строительство и эксплуатацию рекреационного центра. Там порядка 150 рабочих мест будет уже работать, я думаю, со следующего года начнутся строительные работы. Это инвестиции, которые за счет отчислений в бюджет позволят содержать нам круглогодично детский сад Богородичный. Керівництво району впевнено, після надходження інвестицій ситуація в селі неодмінно зміниться.